Добрий день. Сьогодні ми розглянемо, що таке умовний оператор та оператор вибору. На цьому слайді у нас схема, як працює умовний оператор. Тобто у нас є певна умова, і залежно від того, як ця умова відпрацьовує, який результат цієї умови, то виконується або перше розгалуження, або друге. В цьому випадку A або B. І після цього у нас відбувається вихід. Це необхідно для того, щоб порівнювати різні умови і залежно від цього вже приймати певне рішення. Давайте розглянемо приклад. Нехай у нас є якась змінна temperature, яка буде дорівнювати 10. І ми створимо ось цей умовний оператор, пропишемо його, і починається це з ключового слова if. Після цього у нас йде умова у круглих дужках. If перекладається як якщо. Якщо temperature більше 10, то відповідно у нас буде виконуватись код, який йде у перших фігурних дужках. Ну і тут ми просто виведемо повідомлення. Наприклад, нормально. Запустимо наш код. Для цього натискаємо на зелений трикутничок. І бачимо, що у нас нічого не вивелось. Чому? Тому що у нас temperature дорівнює 10, ця умова у нас не виконується, тому що 10 більше 10 – це неправда. Відповідно, щоб зробити так, щоб воно відпрацювало, потрібно, наприклад, поміняти ту temperature на 11, і в цьому випадку ось ця умова нам буде давати правду, тобто true. Запускаємо і бачимо, що у нас є вивід у терміналі. Нормально. Це у нас неповний оператор if. Ми можемо також прописати ще таке ключове слово, як else. Це означає інакше. І тут пропишемо, наприклад, прохолодно. Прохолодно. Ось. І тепер у будь-якому разі ми будемо отримувати певний результат. Ми запустили ще раз, отримали нормально. Тепер поміняємо на 9. Да? У нас буде 9 градусів. І тепер у нас виводиться повідомлення про холодно. Також ми можемо комбінувати і, наприклад, ось в ці блоки коду, да, між фігурними дужками, також вставляти умовні оператори. Тобто, якщо ось тут ми можемо прописати ще один if, і, наприклад, можемо додати ще якусь змінну, наприклад, там b нехай буде, b дорівнює 5, і ось тут у нас буде перевірка. Якщо b у нас більше 10, то у нас буде виводитись, там, наприклад, одиничка. Else, інакше, у нас буде виводитись там двічка. Ось. Відповідно, у нас temperature дорівнює 9, 9 більше 10 – це неправда. Тобто ось ця гілка, вона виконуватись не буде і у нас виведеться прохолодно. Запускаємо і отримуємо цей результат. А тепер поміняємо temperature на 11. І відповідно, 11 більше 10 – це у нас правда, true. У нас виведеться нормально. Після цього у нас буде перевірка значення змінної b. І якщо вона більше 10, у нас повинна вивестись одиничка. Але b у нас дорівнює 5. 5 більше 10 – це неправда, тому відпрацює блок else. Запускаємо. Тобто у нас виведеться двічка. Це ми якраз і бачимо в результаті. Ось так працює у нас умовний оператор. І тепер переходимо до оператору вибору. Нехай у нас є якась змінна. Теж це буде у нас ціле число, змінна типу цілого числа. І ми назвемо її, нехай буде day. Ну і дорівнює одиниці.
Що ми зараз зробимо? Ми зробимо так, що залежно від значення цієї зміни буде виводитись текстова репрезентація цього дня. Тобто, якщо одиниця – це Monday, якщо двійка – це Tuesday і так далі. Оператор вибору починається з ключового слова switch. Тут у нас теж йдуть круглі дужки, але сюди ми закидаємо саме значення, тобто змінну day. Вставляємо фігурні дужки, і ось тут у нас йдуть такі строчки, які починаються з ключового слова case. Ну, наприклад, case 1, System.out.println для того, щоб вивести, і ось тут ми напишемо Monday. І давайте запустимо спочатку. Запускаємо. І бачимо, що у нас коректний вивід. Тобто він взяв значення, яке лежить у зміні day, порівняв зі значенням, яке лежить у кейсі, і вивів відповідний напис. Ми можемо зробити тепер, прописати кейс 2, і тут написати System.out.println, тут у нас буде Tuesday. Tuesday. Поміняємо на двійку і запускаємо. Воно вивело Tuesday. Якщо ми передамо якесь значення, якого немає, то відповідно нічого відбуватися не буде. Ось. Тобто у нас пустий вивід, нічого немає. Але тут є деякі нюанси. І перший такий нюанс, що ось цей кейс, він може відпрацьовувати багато разів. Що мається на увазі? Наприклад, якщо day у нас дорівнює одиниці, то кейс 1 у нас виводиться Monday. Але він піде виконувати всі інші команди, які йдуть далі. Тобто він зачепить ще і ось цю строчку, і у нас виведеться ще й Tuesday. Натискаємо на зелений трикутничок і бачимо, що у нас вивелось і Monday, і Tuesday. Для того, щоб цього не було, треба прописати всередині таке ключове слово, як break. Break, воно зупиняє виконання вашої програми в цьому місці. І, відповідно, коли у вас відпрацює break, то програма піде виконувати наступну інструкцію, яка йде після свіча. Ну, тут, наприклад, можемо поставити System.out.println 1. Натискаємо. І бачимо, що воно у нас відпрацювало тепер коректно. Тут також можемо прописати break. Ось. І тепер ще такий другий нюанс. У нас, окрім ось цих кейсів, є також таке ключове слово, як default. Тобто у нас може відбуватися щось за замовчуванням, якщо у нас немає відповідного значення. Тут можемо написати System.out.println unknown, наприклад. Unknown value. Тепер поміняємо ось тут day на трійку, запускаємо. І відповідно у нас відпрацювала ось ця частина коду. Ну і після цього у нас вивелась одиниця. Відповідно, ми могли так само вирішити цю задачу, використовуючи іфи. І зараз ми це також розглянемо. Цей код ми закоментуємо і ось тут пропишемо. Якщо day дорівнює 1, скопіюємо звідси, println Monday. Скопіюємо ще раз, day дорівнює 2, тут у нас буде виводитись Tuesday. І так далі. Ось. І відповідно, давайте поміняємо тут значення на 1, запускаємо. І, відповідно, бачимо, що воно працює таким самим чином. Але нам треба якось обіграти ось цей дефолт. Як нам це зробити? Ми можемо скористатися, знову ж таки, умовним оператором і прописати, якщо day менше або дорівнює нулю, та day більше
наприклад, або дорівнює 8, то тут ми можемо вивести unknown value. І давайте повернемо тут трійку. Але в даному випадку воно не відпрацює, тому що наше значення, воно входить ось в цей діапазон. І нам потрібно тоді прописати всі кейси. Тобто ставити ще один if, наприклад. Тут у нас буде day дорівнює 3, і тут у нас буде Wednesday. Так, він ругається. І запускаємо. Є. Дякую за увагу. Зустрінусь на наступному занятті.